З давніх давен свічка відігравала в житті українців особливу роль. Нею прикрашають великодній кошик, ставлять її на могили покійних людей і запалюють на святвечір. Але чи задумувались ви, який зміст цих традицій? Та чому ми так робимо? Якщо ні, то дивіться мій сюжет. А мене звуть Анастасія Салабай. Перше свічку почали використовувати в обрядах наші предки-язичники, хоча тоді її символічний зміст мав зовсім інше значення. Це був всього-навсього оберіг, який мав оберігати людину від бід та негараздів. А от з приходом християнства роль свічки у релігії значно розширилась. У християнських віруваннях вогонь – це символ чогось вічного та духовного, саме тому до нього потрібно ставитись з пошаною. Усі ми чуємо з дитинства, що не можна гратись вогнем, адже це може призвести до поганих наслідків. І справді йдеться не тільки про матеріальну шкоду. Грою з вогнем також називають ворожінням, яке нічого спільного з релігійною вірою не має, але вже за стільки років укорінилось у наших традиціях. На Галичині було поширене ворожіння на Лучині. Це скіпка дерева, яку використовували для розпалювання багаття. Господиня дому давала кожному гостю по Лучині, після чого їх одночасно підпалювали і співали пісню. Чия скіпка швидше погасне, той помре першим. Якщо вогонь швидше догорав у хлопця, тоді співали пісню, які відкликали біду. А якщо у дівчини, тоді її оплакували і лише парубок міг її врятувати, запропонувавши одружитись. Я думаю, ви знаєте, що на свічці гадають на Івана Купала. Її прив'язують до віночка і пускають на воду. Якщо горить добре, то значить, що дівчина буде щаслива і точно одружиться. Але чого ж християнам взагалі гадати та як до цього ставиться церква? Відповіді на ці запитання ми почуємо на інтерв'ю зі священником. Чи можна гадати на свічках? Якщо ні, то чому? Найперше, мусимо взяти до уваги таку річ, що гадати взагалі не можна. Тим більше на свічках. Через те, що ми живемо у світі добра і зла, і між Божою волею і Божим противником. Тому якщо Святе Писання говорить про те, що гадання – це не є Божа справа, то ми мусимо це взяти до уваги, і тим більше свічок до гадання не можемо брати, тому що це є справа Божа. Що символізує свічка у християнстві? Як говоримо про те, що світ ділиться на дві сторони – добра і зла, світло і темряве. Тому християнство – це є та філософія, яка показує буття і присутність Бога у світі. Тому, коли говоримо про свічку, бачимо, що свічка дає ніби три таких ступені, чи три, скажімо, наче відгалуження. Це є світло, це є вогонь і це є тепло. Що означає піти поставити за упокій або за здоров'я? Кожну дію, яку ми чинимо у житті, ми чинимо з якимось наміром. Так само і свічку ми ставимо в намірі помолитися. Тому свічка – це є додатковий атрибут до молитви. Але в основі це є молитва. Коли молимося, тим більше в церкві молимося, або за живих, за здоров'я, чи за добрий намір, або за усопших. Для чого потрібно ставити лампадки на могилах покійних родичів? Коли помирає християнин, тобто помирає переможець цього світу. І коли провадили на цвинтар усопших, то провадили і свічками, і з лампадами. Тобто те, що йде переможець. І освітлює шлях, значить, переможний шлях. Тому, очевидно, ця традиція лишилася до сьогодні, що ми освічуємо шлях усопшого до неба. Яку роль відіграє свічка у великодньому кошику? Ви бачите, Великдень – це є найбільше світле свято року, так? Це взагалі всього нашого буття. От коли ми приходимо на вечірню, ми бачимо гру світла. Світло засвічується, тоді гасне, тоді знов засвічується, і ми співаємо «Світло тихе, святої слави, безсмертного Отця Небесного». Отже, Христос, який подолав темряву
людської злоби і гріха воскрес і освітлює наше життя, наше буття. Тому, очевидно, та свічка, вона є тим символом, що Христос освітлює, скажімо, наче як той, що подолав темряву гріха і зла, отже освітлює наше життя, наше буття. Чи потрібно ставити свічку на різдвяний стіл? Що це символізує? Що світло прийшло у світ. Отже, Різдво, це властиво є цей момент, коли крізь темряву людської злоби, людського гріха, приходить Христос, світло світу. І Він освітлює, скажімо, нашу дорогу, значить, до неба. Через те, оцей святковий стіл, свята вечеря, коли всі сідають, значить, до вечері, посередині є свічка, отже, це є цей символ, це світло, яке збирає всіх коло себе, єднає. У віруваннях інших народів свічка також є особливим символом. Наприклад, євреї святкують Хануку, яка перекладається як фестиваль вогнів. Упродовж 8 днів на це свято потрібно запалювати свічку, щоб забезпечити захист оселі від нечистої сили. Раніше на Хеллоуін потрібно було ходити зі свічкою від 11-ї години до опівночі. Якщо вогонь погасне, людині потрібно чекати чогось поганого. Вивчати традиції надзвичайно цікаво. Ти дізнаєшся багато про свою культуру і знаходиш відповідь на запитання, чому українці такі українці. Я була рада сьогодні робити для вас цей сюжет. Мене звуть Анастасія Салабай. Побачимось у наступних ефірах. Па-па!